Щоб зберегти врожай, господарі із року в рік воюють з бур'янами, шкідниками та хворобами рослин. Для цього часто не гребують різними хімічними речовинами. Фахівці ж радять любителям землеробства такі препарати використовувати з обережністю, оскільки неправильне їх застосування може зашкодити здоров'ю людини що з них безпечніше не можна сказати. То є різні види пестицидів, різні дії серйозно верніше важливіше витримати. Терміни після обробки пестициду – це як правило 30 календарних днів. Фахівці застерігають господарів від використання пестицидів на власний розсуд, адже у кожного хімічного препарату є інструкція: проводити обробку рослин краще до 10 ї або ж після 19-ї години при температурі повітря 15 20 градусів тепла. Так отрута менше випаровуватиметься. Кропити картоплю треба до цвітіння, але при бажанні каже Орест Бідяк, вберегти її можна і без хімікат. Є багато народних методів, але якщо це є, скажімо, невеличкі ділянки, можна просто збирати личинки жука, потім їх знищувати. Якщо великі площі, то звісно, що без пестицидів ну, тяжко бітися. Обробляти рослини слід у захисних окулярах, рукавицях та спецодязі. А щоб пестициди не потрапили в організм, фахівці радять людям не курити, не їсти і не пити під час проведення такої процедури.